Рівнеоблводоканал щоразу впроваджує нові технології, аби стати ближче до споживача. Також активно діє можливість розрахуватись за послуги через інтернет або бас-термінали. А нині додала ще одна можливість – оплачувати рахунки за водопостачання та водовідведення через мобільні термінали. Це послуги так званого еквайрингу, тобто коли в наших контролерів є платіжний термінал і будь-який споживач, у якого є платіжна карта банківська, може в квартирі, в себе відразу розрахуватись за послуги водопостачання. На сьогодні така послуга реалізується і доступна в місті Рівному. У нас три таких платіжних термінали. На ділі це виглядає так. Контролер, якого зазвичай споживачі добре знають, навідується до вашої домівки. При цьому обов'язково пред'являє посвідчення і озвучує суму заборгованості. В цьому місяці Рівнеоблводоканал впроваджує нову систему розрахунків – безготівкових. Це дає можливість вам здійснити розрахунки за водопостачання та водовідведення вашою карточкою. Якщо ви маєте бажання, ви можете прямо зараз здійснити розрахунок ось таким терміналом за послуги водопостачання та водовідведення. Ви маєте бажання це зробити? Маю бажання і мені здається, що це дуже хороша форма. Пані Неля, до якої завітала контролер, вже спробувала послугу і залишилася задоволена. Я думаю, що це дуже зручно, тому що стояти в черзі в банку, то не завжди зручно, бо і черги великі, і часу немає. А для людей похилого віку, пенсіонерів, то це взагалі прекрасна послуга. І отак розрахуватися, не виходячи із квартири, то мені здається, що дуже зручно і вигідно. І люди будуть дуже дякувати водоканалу, особливо керівництву, що за таку послугу. Дійсно, відзначають у Рівнеоблводоканалі, послуга за договором еквайрингу звільняє споживачів від простоювання в довжелезних чергах та пришвидшує процес розрахунків. Споживач отримує чек, який є підтвердженням проплати. Під час розрахунку карточкою один чек віддається абоненту, другий чек ми забираємо собі, контролер забирає собі. Відповідно, в кінці робочого дня в нас іде по терміналу звіт. І ці всі розрахунки, відповідно, на рахунок водоканалу вже переходять і вже з самого ранку абоненти можуть подивитися, зайти чи в інтернет, чи за свій особовий рахунок. І ці кошти, які вони були проплачені протягом дня, вони можуть побачити на своєму особовому рахунку, як погашення заборгованості або ж за поточні послуги водопостачання та водовідведення. Звичайно, що абонент має ще з собою чека, як підтвердження того, що в дійсності з його карткового рахунку було здійснено, списано певна сума коштів, яку сам абонент зазначає. Така інновація, впевнені у Рівнеоблводоканалі, не тільки сприятиме зменшенню черг у відділеннях банку, абонентському відділі підприємства, а й дасть можливість абонентам сплатити за спожиту воду в зручний час і зручному місці. При цьому, до речі, не доведеться сплачувати додаткову комісію банку за проведення платежу. Ми сподіваємося, що запровадження такої зручної форми оплати дозволить споживачам зручно оплачувати своєчасно за наші послуги, тому що від своєчасності оплати залежить і якість послуг. Тому ми закликаємо рівнян користатись такою послугою, тому що це дійсно просто, зручно і швидко. Нині послуга доступна в обласному центрі. Всього у планах Рівнеоблводоканалу – залучення 5 мобільних терміналів у Рівному, аби люди зручно та вчасно могли сплатити за послуги, які надає підприємство.